Доброго дня, шановні дніпряни! Ми продовжуємо спілкуватися про мистецтво із цікавими особистостями. І сьогодні до нас завітала у гості режисер та співзасновник кінокомпанії «Контрабас» Олександра Тесленко. Доброго дня! Доброго дня! Олександро, давайте з вами познайомимося ближче. Ви така творча особистість, режисер. Як ви обрали таку професію? Мені, до речі, мої знайомі режисери кажуть, що це переважно чоловіча професія. Чи згодні ви? Да, я згодна з тим, що це професія, яка займає увесь твій час. І більш того, потрібна ще фізична витримка, тому що знімальний період, він достатньо вимагає багато часу і здоров'я. Часто, коли ми знімаємо, у нас зміна може починатись о 4-й годині ранку і закінчитись через добу, і навіть більше. Тому тобі потрібно, щоб ти був увесь цей час налаштований на роботу, на результат, і більш того, ти як капітан корабля повинен бути прикладом для всієї команди, тому що ти надихаєш, тому що ти ведеш, і якщо ти бачиш, що хтось засипає чи втрачає концентрацію, ти повинен його розбудити, надихнути і тримати концентрацію всієї команди. Тобто так кажуть, тому що це просто пов'язано із великими енергетичними та психологічними затратами. Правильно я зрозумів? Так, да, і знову ж таки, ти повинен, як бути, як знову ж таки, така чоловіча якість. Кулак. Лідер всіх ведеш за собою? Так, крім лідера, ти повинен знову ж таки відстоювати точку зору. Достатньо інколи потрібно бути грубим і доводити, що саме так потрібно робити. І знову ж таки, в мене є двоє дітей, і я розумію, що вони виросли на знімальному майданчику. Тобто я не відношусь до категорії жінок, які там, знову ж таки, багато витрачає часу на сімейний і домашній бит. Тому що, знову ж таки, режисура – це не… Це такий стиль життя. Це стиль життя, так. Це не робота з 9 до 6, це ціле… 24/7. 24/7. 100%. Да. Зрозуміло. А давайте, от мені завжди було цікаво, я знаю за своєю освітою, я теж режисер, але я театральний режисер та режисер масових свят, естради та масових свят. Що роблять кіно, телережисери? У чому їх завдання полягає? Вони теж пишуть сценарій, вони теж локації, розкадровки. Чим взагалі от для наших телеглядачів, я думаю, теж це буде дуже цікаво? Ну, це прямо відповідь на цілий майстер-клас, чим займається кінорежисер. До речі, я знаю, що у вас у продакшені проводяться майстер-класи, тож, шановні глядачі, якщо захочете, приходьте. Обов'язково. У нас, наприклад, приїжджає у жовтні місяці режисер, який буде якраз давати майстер-клас про професію і як, з чого починається і обов'язки кінорежисера. Ага. Ну, я вважаю, що кінорежисер – це автор фільму, тому що коли до тебе потрапляє сценарій, ти повністю його думаєш, якими засобами, кінематографічними засобами, можна передати історію. Зрозуміло. Ну, це робота, знову ж таки, режисер, кінорежисер, робота з акторами, робота з арт-департаментом, з операторською командою. Це неймовірно великий об'єм роботи, щоб створити кінострічку. Зрозуміло. Я просто чому запитав, знаєте, так, взагалі знання людей, уявлення людей такі стереотипні, що режисер – це він прийшов таки, поставив стільчик, взяв мегафон і отаке. От. І мені просто хотілося, щоб не я казав, що нічого подібного, а щоб це саме ви сказали, бо скажуть, та він же ж спеціально так вигороджує своїх колег. Тому дякую вам, дуже було цікаво. І це ми так взагалі поспілкувалися. Да, тепер
давайте більш крапково. Да, почекайте, я знову ж таки з приводу режисера на стільчик. Я особисто я дуже рідко сиджу на стільчику. У мене є режисерський стіл. Ви ламаєте стереотипи всі в залі. Да, ну, якщо подивитись наші бекстейжі чи фотографії, я дуже рідко сиджу на стільчику. Я постійно на знімальному майданчику або з акторами спілкуюся, або стою біля оператора-постановника, тому що мені постійно потрібен контакт найблизький. І знову ж таки, у кінорежисера він працює на всіх етапах виробництва. І найбільший етап виробництва – це pre-production. І він може займатися декілька років. Якщо знімальний період це може бути один, там, 10-14 днів, да, де ти сидиш, да, з рупором на стільчику, як ви кажете. То, це не я кажу, це стереотип. Да, то, знову ж таки, під час підготовки сценарія, пошуки акторів, локації, це може, ти можеш працювати кожного дня на протязі року чи навіть більше. Це залежить від масштабу проєкту і, знову ж таки, підготовки до нього. Зрозуміло. Тепер давайте поспілкуємося от саме у Дніпрі. Такий великий, потужний продакшн. Це дуже приємно. А до цього де ви працювали і чому ви вирішили переїхати у Дніпро? До цього я працювала на різних майданчиках в Києві. Як асистент, другий режисер. Тому що перед тим, як, знову ж таки, стати на свої власні ноги як спеціаліст, тобі потрібно пройти певний етап. Якщо, знову ж таки, ти мрієш стати оператором-постановником, тобі потрібно для початку на знімальному майданчику носити техніку, спілкуватися з людьми, дивитися, як круті спеціалісти працюють з командою, з обладнанням, з технікою. Ти знайомишся і в себе все це впитуєш всі ці знання, і потім ти впевнено можеш ставати за камерою. Це раз, і так само такий же самий шлях у режисера. І чому в Дніпро? Взагалі наша кінокомпанія, її буквально декілька років, але за період існування ми вже працювали з оскароносною актрисою Хелен Мірен. Це була моя перша післядипломна робота. Соціальний проєкт на тему прав жінок. Ми знімали її в Києві, в павільйоні. І під час ще навчання в університеті імені Карпенка-Карого, Київський вуз, в нас була ідея з чоловіком створити потужну кінокомпанію в нашому регіоні. Тобто це сімейна кінокомпанія? Так, це сімейна. Мій чоловік Руслан Тасенко, він генеральний продюсер. Знову ж таки, я його партнер, як всі ми, не можуть і так і на роботі. Це дуже класно. Да, це є плюси і мінуси. Ну, тобто, тому що ти і вдома про роботу, і на роботі про роботу. Але у нас така, чому у нас за декілька років такі успіхи, да? Знову ж таки, ми відкрили перший кінопавільйон в нашому регіоні. Зараз привозимо міжнародні проекти. Кінопавільйон — це значить, що у вас є своя стаціонарна студія, правильно я розумію? Так, це кінопавільйонний комплекс, навіть не можна сказати, тому що на базі комплексу у нас є приміщення, де проводяться регулярні майстер-класи, зустрічі творчі, і виставляються фотороботи відомих чи нових цікавих авторів. А потім є 400 квадратних метрів знімальний павільйон, де, знову ж таки, ми знімаємо як комерційні проекти, так і ось заплановані наш майбутній фільм перед того зніматися в декораціях. Потім у нас є другий поверх, де колаборація, де ми плануємо робити анімаційну студію, школу для дітей анімаційну. У нас зараз підключаються театральні студії, які хочуть на базі. Тобто у нас під одним дахом створюється справжній кінотакий цех, де працюють сценаристи. Корпорація. Да. Фільм корпорейшн якась, да. Так, якщо так взагалі. Ну, і це неймовірно важливий такий
Павільйон, чому ми взагалі його відкрили? Тому що в Дніпрі не було до цього майданчику, де знову ж таки можна знімати якісь проекти і можна зустрічатись. Тобто люди, режисери, журналісти, фотографи тепер мають майданчик, де можна знову ж таки обмінятись думками, своїми проектами. Тобто до вас можна приходити у гості з печеньками, як кажуть. Так, да, у нас є кава машина, бар, да, у нас все є. І знову ж таки, у нас багато творчих зустрічей з митцями і підтягується все більше і більше творчих людей із кіноіндустрії, з креативної індустрії. Так ми знаходимо нових сценаристів, спілкуємось. Люди між один одному спілкуються, знайомляться, знаходять собі роботу. Знову ж таки, тобто є певний майданчик, де з усього регіону приїжджають люди. Тобто це вже творчий хаб. Це не просто, як ви сказали, кіно, це творчий хаб. Дуже приємно, що в Дніпрі. Дякую вам особисто від усіх дніпрян. Так, знову ж таки, у нас навіть зараз, що цікаво, підтягуються музиканти, джазові музиканти, і не тільки, які хочуть знімати у павільйоні, може, весною, навесні ми робили джазові концерти. Тобто ми дуже гарно підсвічували сцену. Сцена у нас найбільша, одна з найбільших в Україні біла конструкція, яка називається циклорама. Це така конструкція із дерева, яка без кутів. І коли ти підсвічуєш, то, знову ж таки, музиканти, вони були як... У білому просторі. У білому просторі. Без стіни. Да, без стіни і дуже гарно виглядала. І зараз, наприклад, нам дзвонять з Києва, з Європи джазові музиканти, які гастролі в Україні. І вони кажуть, що у нас дуже класне приміщення, ось, дати концерт. Я думаю, що можна навіть і кліп одразу там знімати під час концерту. І буде дуже круто за рахунок, як ви сказали, освітлення і того, що білий простір. І, тобто не треба будувати окремо, що давайте оце і це, мабуть, значно економить витрати. Звичайно. У нас лайв писали під час концерту навесні. І окрім цього, окрім освітлення, є звукоізоляція. І дуже гарна акустика. І музиканти це вчують, оцінюють. І тому вони саме туди приїжджають і хочуть давати. І знову ж таки, з того, що сам знімальний павільйон 400 квадратних метрів, туди спокійно поміщується там 200 чоловік. Це круто. Да, під час ось Google-фестивалю, який приїжджає в Дніпро з 27 по 29 вересня 2019 року, будуть виступати знімального павільйону французький, німецький театр приїжджає, а фотогалерея будуть з Європи теж приїжджати дитячі спектаклі. Ну, тобто, це, знову ж таки, це в першу чергу кіномайданчик, але він використовується для творчих якихось задумів і заходів. Дуже круто. А давайте, от ви сказали, що ви будете знімати незабаром фільм, так? Так. І називається він «Пальто»? Так, пальто. А чому пальто? Ну, у мене одразу, от чесно скажу, у мене одразу, от як я почув пальто, у мене шинель. Угу. Ну, це знову ж таки назва від автора сценарію Олексія Свас. І взагалі дія сюжету відбувається в тоталітарній державі вигадані. А в кращих традиціях антиутопія, де люди одягнуті однаково, а мислять однаково. І знову ж таки людина, наш герой, отримує пальто. Пальто у нас як один із головних героїв виявляється. І він завдяки гудзикам на пальті, на пальто, проявляє свою творчість, свої думки свої, там, бажання змінити цей світ. Це зовсім не політична картина, як деякі вважають, а це в першу чергу про самовираження і самотворчість, про те, що незважаючи від соціуму, від навколишнього середовища, в кожній людині потрібно вражатись, діяти і робити цей світ краще.
Ну, кожен побачить, мабуть, те, що хоче побачити, звичайно. Як ви сказали. Хтось про політику, а хтось і про творчість. А скажіть, як і де будете у Дніпрі знімати? Да, зараз всі проекти ми намагаємося або копродукції привозити в Дніпрі, або ми розвиваємо свої власні як короткометражні, так і повнометражні стрічки. Наприклад, у серпні місяці ми знімали, допомагали як локальний сервіс повністю. Робили всі умови задля того, щоб київський продакшн знімав серіал «Київська зірка 2» від «Київстара». Це хайповий веб-серіал. І ми дуже чекаємо на серію, тому що повністю дуже багато локацій знімали в Дніпрі з відомими акторами, блогерами, наприклад, молодіжними акторами, які там знімалися в серіалі «Школа». А під час зйомок було у нас команда 65 чоловік, знімали на Монастирському острові, парки Шевченко, аерокосмічному освітньому центрі імені Макарова, Гагаріна. І ще цікаво, що навколо під час зйомок дуже багато молоді збирались, дуже всім цікаво було. Ой, особливо фанати позбирались плакатами, це було дуже весело. А вони не заважали зйомці, до речі? Ні, ну, звичайно, все це обгорожується. І знову, що таке, ми допомагали з кейтерінгом, ми допомагали з пошуками і домовленості локаціями, поліціями. Всі тобто, ці... взагалі, до вас звернулися, да. І ви забезпечили. Да. І мені, знову актори. Ж таки, скажу, що мені особисто дуже приємно, що це у Дніпрі. Тому, друзі мої, ви бачите, Дніпро перетворюється на кіношне місто. І це дуже важливо, знову ж таки, для економіки. Чому? Привезти, наприклад, велику знімальну команду там, з Європи, з Києва навіть. В Дніпрі розвивається туризм. В Дніпрі ми даємо можливість розвиватися ресторанному бізнесу, транспортному бізнесу. Тому що ось на нашому у серпні там 60 чоловік було. За два дні потрібно всіх їх було нагодувати. Ми запрошували транспортні компанії. Знову ж таки, тут прямо в Дніпро приходять гроші і знову ж таки розвивається економіка. Це вигідно, безумовно. Це тому ми зараз активно спілкуємося з нашою місцевою владою, щоб вони підтримували нашу ідею, нашу ініціативу. І тому, вони йдуть все... на зустріч? Ну, деякі йдуть, деякі не зовсім. Ті в шашка. Ну, можна сказати, це не зовсім зрозуміло. Тому що кіно досі багато людей відносять до хобі, до творчості. А насправді це реальна кіноіндустрія і великі гроші. І якщо знову ж таки заробити активно, розвивати Дніпро, тут реально буде великий оборот грошей. І ми зараз вчора спілкувалися з ресторанним бізнесом, готельним бізнесом, тому що знову ж таки в готелі. А під час фестивалю «Говорю-фестивалю» ми вже забронювали майже 500 місць готельних. Під час зйомок ми забронювали 63 місця в готелі. І, звичайно, от готелі і ресторани нас активніше підтримують, ніж влада поки що. Але... Ну, тому що вони бачать свою пряму якусь вигоду, да. А, мабуть, влада ще не зовсім бачить. Да. Ну, але нічого. У нас програма про мистецтво, не про владу, не про ресторани. Про мистецтво. Тож, давайте спілкуватися про мистецтво. І мені от особисто дуже цікаво. Як складно домовитися, ну от ви казали, що локації, це ж потрібна і якась там і охорона, і домовленості, і купа світла усілякого. Як взагалі, наскільки складно це зробити, домовитися, привезти? Взагалі дуже здорово, що майже всі люди люблять кіно. Ось, і коли ти приходиш до власника приміщення чи до там, музею, в якому потрібно знімати. Всі тобі йдуть на зустріч і, звичайно, ти сідаєш, у вас переговори, на яких умовах, і зазвичай 95% що в тебе виходить домовитись. Угу.
Зрозуміло. Ну, тобто, треба вміти спілкуватися з людьми. Всі бачать свою пряму вигоду, і ви вмієте спілкуватися, і тому у вас все виходить. Добре, це класно. І ще одне питання. Ви казали, що буде Google Fest. Це ваша копродукція теж? Ні, так як і ми представляємо локацію, в тому, що кіностудія, вона буде одне із головних локацій під час фестивалю, то ми стали партнерами. Ага. Ось, і знову ж таки, ми, так як ми знаходимося в Дніпрі, а дирекція і організатори із Києва, то, звичайно, ми допомагаємо вирішувати багато питань. Тобто ви як представники тут, да, у Дніпрі? Ну, ми їм просто, да, допомагаємо. Тому що, звичайно, особисто я дуже зацікавлена, щоб в Дніпрі розвивалася кінокультура, культура, взагалі мистецтво. Тому що у мене двоє дітей, які ростуть, і я хочу, щоб ми жили з сім'єю в розвинутій економічно і культурній країні. Мені дуже сподобалося, що ви кажете, що всі йдуть на зустріч, і людей багато на зйомочному процесі, але ж, певно, у вас є якась своя сформована команда, з якою ви працюєте. Як ви їх підбирали, як набирали, які у вас з ними відносини? Да, у мене команда не просто партнери, а це наша сім'я, можна сказати. Тому що з оператором-постановником ми навчались на паралельних курсах, ми вже багато років знаємо. Наприклад, з художником по костюму ми знаємо один одного років, напевно, 10 ми знайомі. Ось, тобто це... Наші знімальні, коли ми на зйомці, у нас дуже тепла і приємна атмосфера, і все, і всі люди, які приєднуються до нас, це відчувають і тягнуться. І тому що, ну, це такі сім'я, коли один одного розуміють в півслова. Це і я тому неймовірно ціную нашу команду, наших людей. І знову ж таки, люди, які приєднуються, вони спочатку стажуються, можна сказати, притираються. І знову ж таки, якщо ми знаходимо не тільки професійні якісь якості гарні, а ще і людина гарна, то, звичайно, ми розширюємося і стаємо ще більшою командою. Ось так. Це такий лайфхак, як до вас у команду потрапити. Прийти, через допомогти. Да, через стажування. І тільки. Якщо ви побачите у людині потенціал, то ви її запросите до себе. Правильно я зрозумів? Да, звичайно. Тобто ми дуже часто зустрічаємось, спілкуємось, відпочиваємо разом. Тому, як ви сказали, сім'я. Це реальна сім'я, так. Да. Тобто я мама, Руслан, генеральний продюсер, папа. Всі діти. Кумисвати, брати. Да. Зрозуміло. Ну і тепер наші традиційні питання. Їх декілька. Перше, це таке, знаєте, усі його дуже, як чують, вони так посміхаються, їм так добре стає. Дивіться, давайте уявімо з вами, що ми чарівники, у нас є чарівна паличка, яка може виконати будь-яке бажання, але у культурному полі. Що б ви побажали? Це перше. Друге, це чи вважаєте ви Дніпро місто з розвиненою культурою? Якщо так, то чому? Якщо ні, то теж бажано чому? І третє, це якщо у вас є якесь фірмове ваше побажання, то можна їм буде завершити нашу з вами розмову. А чарівна паличка, щоб у кожного була можливість входити на культурні заходи? Друге питання, нагадайте. Дніпро. Культурний? Да. Дніпро наразі поки що не культурна столиця України, але в неї всі шанси. Зробимо і... разом. Зробимо разом. І я дуже рада, що з кожним роком все більше з'являються людей-ініціаторів, які залишаються в Дніпрі і роблять все для того, щоб тут була розвинута культура. Наприклад, є люди, які їздять на міжнародні виставки, і я дуже рада знайомства з ними, коли і вони розказують, що знову ж таки у нас є можливість виїжджати за кордон, у нас є проекти
там, в Нью-Йорці, в Дубаї, в Канаді, але вони повертаються Дніпро, тому що вони кажуть, ми вважаємо себе справжніми патріотами, ми хочемо робити проекти саме тут. Дуже круто, що є такі люди. Да, і я дуже рада, що до нас в гості приходить все більше і більше таких людей, і ми знайомимося з ними. І чим більше ми будемо об'єднуватись, надихати один одного і створювати більше культурних проєктів, тим краще будуть у нас навколо нас люди. Дякую. І побажання. Ви вже розпочали його навіть. Да, побажання. Я бажаю, щоб кожен розвивався і займався улюбленою справою. Все. Дуже коротко. Коротко, чітко. Знаєте, як кажуть, краткість – сестра таланта, тому я думаю, що ви однозначно талановита людина. І мені дуже приємно, що ви працюєте у Дніпрі. І я думаю, що Дніпро таки буде кіношним містом, буде культурним містом, культура буде розвиватися. І всім глядачам нашим я теж бажаю розвиватися, не сидіти на місці, приходити у гості на майстер-класи. Да, на Google-фестиваль. На Google-фестиваль також приходьте. Ну і взагалі, я вважаю, що розвинена людина, вона не може бути безкультурною. Тому що культура як синонім розвиненості. Тому, друзі мої, давайте розвиватися разом. Будемо спілкуватися про мистецтво і дізнаватися кожен раз щось нове. До побачення.